На годиннику 12:14 свою роботу продовжує лайв-студія «День». Про аварійність на київській трасі, про правила безпеки під час далеких поїздок розкаже нам речниця управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Алло, доброго дня, ради вас вітати. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про ДТП, яке трапилось на київській трасі. Так, на жаль, можу зазначити, що за півдоби саме на трасі Київ-Одеса в напрямку Одеси трапилось 3 дорожні події з тяжкими наслідками, а трошки точніше це вчора в день. Водій Chevrolet Aveo, рухаючись в напрямку Одеси, як пізніше повідомили пасажири, він заснув за кермом, в результаті чого скоїв зіткнення з вантажним автомобілем, який рухався в попутному напрямку. В результаті цієї події потрощена автівка, а також 3 дітей пасажирів 12, 14 та 5 років доставлені до лікарні з травмами. Потім вночі водій автівки «Вольво» вантажної, також рухаючись по київській автодорозі, скоїв наїзд на пішохода, як повідомив сам водій, чоловік лежав на дорозі, на середній смузі руху. Які подробиці цього ДТП це буде встановлювати слідчі, але ж ДТП є і максимальна увага водія все ж таки йому тут його не врятувала. І вже під ранок водій автівки «Сан-Хьонг», рухаючись в напрямку Одеси, за попередньою інформацією не впорався з керуванням, в результаті чого з'їхав з дороги та скоїв наїзд на перешкоду бетонну опору. В результаті дорожньої події чоловік загинув на місці, і там вже працювали слідчі. Тож хотілося б нагадати водіям, що зараз ще місяць відпочинку та мандрувань. Тож, слід пам'ятати, що виїжджаючи на дорогу, треба перш за все враховувати, скажімо так, свої сили та вміння. Якщо є якісь сумніви, поруч повинна бути людина, яка може сісти за кермо, або треба зупинитися та відпочити. Відпочити для того, щоб в подальшому не трапилось біди. Тому що людина під час довгої дороги, вона втрачає контроль, вона втрачає вже таку увагу за дорогою і може і відволіктися, а може і заснути за кермом. Тож це потрібно враховувати і повинен хтось бути поруч, або якщо їде сам, то зупинятися, виходити з автівки, робити такі відпочинки на дорозі по 10 хвилин, по 20, скільки необхідно водієві для того, щоб безпечно, максимально безпечно доїхати до місця призначення. А також ще нагадаю, що зараз їдуть багато родин з дітьми на відпочинок, тож нагадую, що дитячі автокрісла обов'язкові, і це перш за все обов'язок батьків забезпечити дітям їх безпеку в салоні автомобіля. Тому що під час гальмування, наприклад, дитина, яка рухається в салоні автомобіля, може впасти, може вдаритись. В разі, якщо трапляється дорожня подія, то тоді діти отримують досить серйозні травми. Тож для того і роблять, для того і, скажімо так, придумані ці автокресла дитячі, щоб максимальна дитина була в безпеці. Тож це потрібно пам'ятати і цього потрібно дотримуватись. Так, є штраф, це 510 гривень, але ж я вважаю, що водії, особливо батьки, повинні думати не про штраф, вони повинні думати про безпеку своєї дитини в салоні свого транспортного засобу. Тож, збираєтесь мандрувати – це добре, збираєтесь відпочивати, плануєте відпочинок та відпочивати. Але ж правила безпеки повинні бути завжди на першому місці, їх повинні дотримуватись, тому що це безпека – це життя, це здоров'я кожного з нас.
Дуже вам дякую, пані Алло, за інформацію. Дякую вам, що ви завжди доєднуєтесь до нашого прямого ефіру. Нагадую всім телеглядачам, це була речниця управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко. Пані Алла нагадала нам про те і про правила безпеки під час віддалених подорожей, а також розказала інформацію про ДТП, яке трапилось на Київській трасі. А яка зараз ситуація на наших одеських дорогах, розкаже наш кореспондент Влад Євжецький, який вже приготував достатньо багато інформації для того, щоб розказати вам про те, як слід сьогодні рухатись на дорогах Одеси, аби не зашкодити собі та своєму здоров'ю. Владе, коли ти будеш готовий, якщо ти мене чуєш, я тобі передаю слово і чекаємо від тебе інформації. Ще декілька секунд, і до нас обов'язково доєднується наш кореспондент, мій колега Влад Єжецький. Ще раз нагадую, щойно з нами була на зв'язку речниця управління патрульної поліції Алла Марченко. Алла завжди традиційно доєднується до нашого прямого ефіру, розказує нам про правила дорожнього руху, а також про те, яка інформація є про ДТП, які трапляються на українських дорогах. Колеги, підскажіть, будь ласка, чи є Влад? Влади, я тебе вітаю, дякую, ми тебе бачимо. Тож розкажи, будь ласка, яка зараз ситуація на одеських дорогах? Вітаю, Ірино. Позаду мене Черняховського, а справа Генуеська. Сьогодні Одеса традиційно стоїть у заторах. Це пов'язано, мабуть, з п'ятницею, адже інших варіантів просто сьогодні немає. Інакше не пояснити пробки на вулиці Краснова, Чубаївській, Фонтанській та Люсьдорфській дорогах, Пантелеймонівській, Дальницькій. Також можна спостерігати невеликі тягнучки на проспекті Шевченка, а також на Французькому бульварі. Не обійшлося і без подій на Великій та Малій Арнаутській. ДТП також у нас є на вулиці Черняховського, на Люсьдорфській дорозі, на Прохорівській, на Бабеля, а також на Краснова, де внаслідок ДТП і утворилася пробка. Люди навіть у картах Дубльгісу жаліються, кажуть, що проїхати просто неможливо. Тож, по можливості, звертаюся до всіх водіїв, якщо можна, краще цю вулицю сьогодні просто оминати. Також у нас є ремонт на вулиці Мечникова та Пушкінській, що значно ускладнює рух автівок по цим вулицям. А я раджу водіям сьогодні бути обачними та нарешті завершити всі свої п'ятничні приготування. Студія. Дякую, Владе, за інформацію. Це був Влад Євжецький. Наш кореспондент розказав нам всю інформацію про ситуацію на дорогах, яка наявна на цей час. Нагадую, що Одеса традиційно зараз стоїть в заторах. Ремонт на вулицях Мечникова та Пушкінська, тому будьте уважні.